часу в усій території країни. Ця компанія реалізується через мережу центрів надання адміністративних послуг. Якщо казати про Чернігівщину, то це 5 ЦНАПів. І мета цієї компанії – це залучення високо мотивованих, патріотичних людей до батальйонів НАТО, до бригад. Ці люди пройдуть кількамісячне спеціальне навчання для того, щоб це дійсно були і високомотивовані, і підготовлені підрозділи для наступу. Формування цих бригад – це майбутній вклад в нашу перемогу. Військовослужбовці, які будуть призвані до цих бригад, вони будуть забезпечені сучасним озброєнням, бронетехнікою, також будуть їх готувати найпідготовленіші інструктори, які вже пройшли бойові дії. По інформації всіх бажаючих, в кожному територіальному центрі надання адміністративних послуг знаходяться наші представники, також діє цілодобовий кол-центр, де можна отримати всю інформацію щодо порядку призову на військову службу. Зараз ця кампанія почалась з 1 числа, тобто вже третій день вона триває. Наразі були зацікавлені люди, вони цікавляться як з військовою службою за контрактом, так і цікавляться по мобілізації. Вже був певний поток людей, навіть кандидати по мобілізації зараз. Переважно люди ще не визначилися, чи вони хочуть на контракт, чи по мобілізації. Молоді, звісно, вони більш бажають на контракт, але також і люди більш такого зрілого віку, вони дуже хочуть, мотивовані, хочуть захищати нашу державу, тому, дивлячись по віку, йдуть по мобілізації зараз. Вони заповнюють певні анкети, згоден там на обробку своїх персональних даних і таке інше. І також їм обов'язково потрібно мати при собі паспорт, військовий квиток, ідентифікаційний код. У нас формується новий загін, сталевий кордон, основу якого складають, в основному будуть складати вже діючі військовослужбовці, які залучались до виконання бойових завдань на сході нашої країни. Для виконання цих завдань будуть на озброєнні протитанкові, артилерійські установки, аеророзвідка буде діяти. Тобто це такий загін нового формату, який повністю направлений на захист держави. У нас є декілька етапів добору, які включають і психологічне тестування, і медичний огляд, і вивчення особистих документів, і проходження внутрішньої безпеки. І після цих всіх вивчень вони також можуть бути призвані на військову службу за контрактом.